ключові для держави закони, які мають бути проголосовані швидко цього року. Звичайно, вони мають бути опрацьовані депутатами належним чином, ознайомлені, ця процедура запущена. Потрібні голоси, бо держава не зможе жити без прийнятого бюджету. Ну, зможе, але це буде елемент виживання, а бюджет – це є необхідна складова нормальної держави. Домовились поглибити співпрацю наших фракцій, що у нас будуть відбуватися спільні засідання фракцій, що це було перше, але не остання зустріч фракції «Народний фронт» з президентом, що ми їх зробимо періодичними, тому що наша фракція теж потребує діалогу з президентом, як з головнокомандуючим країни, як з людиною, яка володіє найбільшою кількістю інформації сьогодні про реальний стан в країні. І зрозуміло, що чим більше буде у нас спілкування, тим оперативніше ми зможемо реагувати на ті проблеми, які є сьогодні в державі. В тому числі ми обговорили питання судової реформи, домовилися, що представники від Народного фронту проведуть додаткові консультації з головою парламенту, з представниками адміністрації президента щодо того, як нам прийняти ефективну судову реформу.